Всім привіт! Мене звати Оля, і в мене сьогодні у гостях Оля. Хто дивився наші, як завжди, хто дивився наше відео минулого року, то Олю пам'ятає. У нас декілька було відео, і навіть позаминулого року. Я залишу посилання, якщо вам цікаво подивитись наш дует, то подивіться. Отже, Оля в мене в гостях, і сьогодні я вирішила зняти трошки тортур парфумерних. Буду давати Олі нюхати уди. І побачимо, що нам скаже людина з нормальним носом. Ну, тобто, Оля любить такі гарні парфуми. Ти любиш гарно пахнути, так? Які в тебе улюблені? Ну, як навчила, так і люблю. Олі подобається Байредо, мабуть, Бальдафрік, ну, або Джипсі, от щось таке, да, Бальдафрік. Потім Apple Brandy зайшов, класична Bottega Veneta, ну, тобто таке цікавеньке, гарне, що ми всі любимо, не зовсім там якісь прості, хоча тобі подобається ще Donna Karan, так, такому в довгенькому високому флаконі, літні. Тобто літній, свіжа така, да, вода. Ну, різне, скажімо, але без екстремальних якихось таких варіантів. А сьогодні якраз будемо нюхати екстремальні варіанти, будемо нюхати уди. Ти знаєш, що таке уд? Уд – це деревина, я тобі скажу просто, що це деревина, але вона має деякі такі нюанси, відтінки дуже цікаві. Тобто може пахнути дуже несподівано. Перше даю Олі нюхати від Ксержов Black Suka. Я на себе не несу, а Оля буде говорити, чим від мене. Воняй, ну, можливо, пахне, можливо, ой, багато нанесла, це точно буде екстремально. Ну, взагалі-то стопер має витягатися, але я не можу його витягнути, але він, якщо постукати, то виходить крапелька, але крапельки більше, ніж достатньо. Отже, ми нюхаємо Ксержов Black Suka. І зараз Оля нам скаже, тобто, чим тобі пахне, ти мені каже. Якщо воняє, то воняє, якщо пахне, то пахне. Ні, ну пахне. Пахне? Він розкривається, що це настільки. Тобто перше враження... Перше враження пахне. Да, трохи як шкірний запах. Трошки є. Тої марокканської шкіри, яка не дуже, да? Ну ти говори, Ну, напевно, да. Ну, тобто така шкіра, яка не зовсім така приємно пахне, а от така шкіра-шкіра. Таке тваринне. Якби хтось поруч так пах. Тобі було приємно, чи ти б відсіла? Ну так, якби абстрагувати, що це я. Якби це не я. Якби в тебе був вибір відсісти. Ні, швидше б не відсіла. І напевно, якщо це, наприклад, коли зима, якась така холодна, похмура погода, то навіть приємно було б посидіти поруч біля такого. Тобто тебе не відштовхує? Воно дуже таке тепло. Ну в ньому є така якась нотка на межі, але... Сказати, що мене відштовхує, тому воно тебе... чимось таким антикварним пахне, антикварним. Я не знаю, от якийсь такий от віковий такий якийсь запах. Щось стареньке? Ну, може навіть. А от з тваринних нічого, то в тебе, окрім шкіри, ну, може трошки якимось, щось молочне, коровкою хоч сказати, трохи пахне. Ну, що, як кубка є, кубка? Ну, навіть, знаєш, от, я знаю, як пахне кубка, бо я дитинство в селі провелася. То це не кубка, це коровка. Сама коровка. Сама коровка. Вона змішана з молоком. Ну, якби є трохи такі молочні. Не таке страшне. Ну, мені це фруктовий уд, але такий тваринний уд. Мені здається, що люди, які не підготовлені, вони перш за все оцю кубку якраз і почують. А не фрукти, там, квіти, що ми там відчуваємо в різних удах, що ми розгадуємо. Нафталін почують. Нафталін? Ні, ну я жартую, але мені от, як знаєш, заходиш в квартиру, де такі старовинні меблі, старі ось отакі от, і от чогось мені здається, що там от якийсь такий аромат може бути. Тобто де якісь будуть гобелени, де будуть такі важке. Меблі. Да, важке. Воно таке важке, але приємне. Добре. Оля в нас теж любить уди, виявляється. Добре. Другий уд ми нюхаємо уд Інфіні від Дусіти. До речі, він знятий. Вважається таким, мабуть, канонічним удом в поширеній нішевій парфумерії. Звичайно, що є уди більш такі специфічні, наприклад, Рожа робить, або навіть Ксержов, вони працюють з удами. Але в Дусіти, якщо ми беремо таку поширену нішу, то це такий канонічний уд, на його більше не виробляє, бо це дуже дорого. Ну, для мене це квітковий уд,
Давай, що ти тут почуєш? Ну, я вже чую, що він пахне. Він сильний, він дуже такий міцний. Він дуже приємний. Тобто тут точно, ну я тут, напевно, і кубку не чую. А тут ти фруктовість відчувала чи ні? Бо це заявлений як такий солодкий фруктовий кубок. Ну от коли ти сказала, так, да, я розумію, що ні. Там такі перестигші. Перестигші фрукти, так. Да, так, коли вони вже такі, вже аж такі, не, там, сливка, вишня, яка вже така. От, аж потекла така. Да. А ось тут? Тут я сказала, що воно таке свіжіше, але от зараз він розкривається мені як вугілля якесь. Мені як дим, димком трошки такий. А, задимлений? Да. Прикопчений. Да. Мені тут квіти такі класичні, важкі квіти, які індолять. Ми розуміємо, що це індолить ут, але от як є дуже важкий такий класичний жасмін або конвалі, яка індолить, аж ліжа така. І оце мені такі важкі квіти, ну, в принципі, досіта такі робить квіти із утом. Але тваринності, до речі, тут менше, порівняно з першим. Лілія теж якась така. Можливо, так. То якісь такі важкі, густі, щільні квіти. Ну, він дуже приємний. Той подобається. Порівняно з першим, який мені прям такий тваринний, то в цьому так. Ось ти сказав, прикопчена деревина, можливо, щось таке. Ну, він мені складніший. Прям аж. Який тобі от легше, здається, носити, мені відчувати? Цей тобі приємніший, другий? Легше, ніж перший? Навіть не можу сказати. Ну, це перший, де дорогіше трошки. Мені здається, носити перший було б легше. Мені теж. Мені, незважаючи на ту таку тваринність більш виражену, ніж в другому, ніж удусити, його легше носити. Він якось так розчинився, і він такий фон. От фруктовість так, більше виходить, так? Оця кубка вже пішла, там або тваринка, а це тут... Це бистріше. Оці квіти, вони різкі такі тут. Так. Ну, але знову ж таки, дивлячись на кому, в який настрій, в яку погоду. Ну, він теж, мені здається, що складніше носити. І мамлук від того ж Ксержов, це мій улюблений. Зараз не буду казати, що так. Тут ульт з чимось. Також. Кубка щось. Кубка щось. Тваринка щось. Таке знайоме. Я тобі скажу, в дитинстві був схожий парфум у мами. От з таким от схожим запахом. І навіть з цим схожим запахом мені коли здарувала сестра. І я його можу носити тільки взимку, в дико холодну погоду. Але от він розкривається, він стає інакше. Якась даже, я не знаю, ваніль, якась, ну, щось таке солоденьке. Солоденьке, це мед. А, тут мед. Точно. Уд і мед. Да, точно. Мої діти кажуть, що воно пахне спорченим шоколадом, але їм подобається. Тобто це не погано пахне, просто наче шоколад, але він так не має пахнути, але чомусь пахне дивно. Воно пахне, як, скажімо так, коли ти просто нюхаєш мед, він має один запах. Коли ти нюхаєш медовий пряник, він має інший запах. Або там медовий якийсь випічка, хліб. Так. Да, от, саме, от він пахне випічкою медовою. Не, ну от, от ось ці от пряники, які перед новорічні ось. Можливо, так. Тобто я про нього так не думала, це для мене був мед, такий прям в банці мед і ут. Але ут такий солоденький, так тут тваринність, я дуже скоріше конячки. Конячок такий більш м'який аромат, ніж від корівок. Тут конячки, от як в цирк приходиш, а там сломка з конячками. І мед, але мед тут так, то він такий тут гучний. Це скоріше про мед і про ут, ніж про ут і про мед. Подобається тобі? Приємно? Так. Да. Приємний. Мені теж дуже приємний. Це мій улюблений парфум. Тобто це той, який, без якого я не уявляю свої колекції. Це те, щоб я хапала і спасала, якщо що. Якби я, що я повторювала свою колекцію, без нього я себе не уявляю. Але я його не ношу в люди, тому що оцей мед, коли його носиш, він може видавати уринність. Тобто мед, в нього є така оця нотка. То багато людей не люблять нюхати мед, бо щось таке тваринне або уринне, неприємне. І багато людей його так сприймають в шлейфі, як щось не... І про нього багато відгуків, що він пахне немитим бомжиком.
Тобто мені так не пахне, але я можу там собі додумати, звідки, тобто кому так. І я не хочу, щоб коли я йшла, від мене то кубкою комусь несло, то там тваринкою, то немитим чимось. Ось, тому я ношу лише для себе, але я можу навіть на ніч так дуже трошки нанести. І оце такий виногортуючий, солодкий, дуже такий затишний. Мені дуже він смачно пахне. Дуже такі. Незважаючи на всі погані що... відгуки. Ну, я не уявлю, як в нього можна бомжика рознюхати. Ну, може, хіба що, коли він нанесений на тіло, і потім через якийсь час десь щось зникає, щось з'являється, але ну, дуже приємний. Угу. Мені теж, мені дуже смачно. Мамлук такий, ось з усіх, мені здається, він найносибельніший, такий найпарфумерніший. А тобі який з трьох? Такий, як дійсно пахне, як парфумерія і який легко носити. Руку. Тут ми більше. Так, да, вони, до речі, пахнуть прямо по-різному. Угу. Там, де більше і менше. Да. От ну. Я, бачите, це ще раз доказ того, що дуже багато залежить від концентрації. От перший я нанесла, який у формі олії, і там, де багато, він густіший такий, ще тваринність зберігається, він прям такий mm-hmm. складний. А тут, де трошки, де я просто так розтерла, тут фруктовість майже залишилась, він такий більш зрозумілий і легший. Ну, мені здається, носити насправді їх можна навіть в люди всі. Mm-hmm. Ось, в будь-якому разі ніхто так аж прям не буде це занюхувати тебе. Ой, тут зараз кубка мені в другому прям пішла удусіти серед цих індольних квітів, прям так. Ну, він такий найбільш різкий, мені здається. Ну так, да, він вийшов найрізковатіший, але знову ж таки. Ти кубки геть не чуєш? Чую. Чуєш? Чую, але вона мене не дратує. Ну, нормально. Угу. Така парфумерна кубка. Да, вона не шокує. Парфумерна. Ну, не знаю, може просто я якась така дуже толерантна до запаху. Так, є люди, до речі, які просто це не дратує, а є, які прям закривають носа, і вони... Перш за все, ут сприймають таким тваринним, якимось прям. Скажімо так, але я чогось, ну якщо говорити про ці парфуми, це, напевно, якби ознака досить такої сильної особистості, яка їх може носити, mm-hmm. та, і можливо навіть якоїсь такої зрілості. Так, і може ут навіть для віку, слабаків. Да, і може навіть віку, тому що от, ну, от я чогось від, я їх от чую, і я якби уявляю перед собою жінку, точно не дівчину, mm-hmm. скажімо так. Да? Тобто є якісь такі треба сформованість, яка має досвід, щоб їх носити. Да, дорости до них. Yeah. От. Mm-hmm. До речі, на блотері більше відчувається меду, мамлук, і майже немає цієї тваринності уда. Тобто я знаю, як він на шкірі. Yeah. На шкірі тут на папері майже тільки мед. На шкірі трошки конячок є такий, але м'які такі конячки. А... Ну, вони всі дуже приємні. Звичайно, на плюс 40 я їх не радила. Угу. Ну, до речі, от уд це східні парфум, вони їх носять якраз так, в да? своєму кліматі, у такому хоча, з іншого жаркому боку, розпаленому. Як ми вчора з тобою відмітили, при високих температурах зовсім по-іншому. Так, дуже швидко випаровується і залишається база. То, скоріш за все, воно буде не так інтенсивно, як от в мене при першому нанесенні, а буде як от друге, тобто таке сильне випаровується. Ось такі речі і потрібно на дуже жарку погоду, тому що все інше просто випаровується, його немає. І залишиться дуже мало. Ось. Угу. Тобі сподобалося. Який в тебе фаворит з трьох? Навіть не можу сказати. Вони, ну, з одного боку вони дуже схожі, з іншого боку вони дуже різні. Угу. Ну, не можу. А є якийсь, ну, все ж таки трошки більше сподобався? Ну, напевно, ось твій... Мамлук? Да. Медовий. Угу. Так. Ну він просто... такий приємний, він такий смачненький, він такий якийсь. Він такий, ну як це сказати, я не можу сказати найнейтральніший. Він якийсь такий найменш різкий. Да. От найприємніший, просто. Да. Тобто для нього тобі не треба знаходити підходи, знаєте, як до людини. Тобто здорово. Це, да. Правда. А найрізкіший, найважчий в олії або все ж таки другий? В них різна різкість. Uh-huh. Насправді. Ні, напевно, все-таки, якщо говорити саме про різкість, другий, цей досіта, да, чи? Досіта, так. Досіта. Тут квіти такі прямо індольні. Вони з одного боку дуже приємно пахнуть, з іншого боку, так. Да. Але от зараз я прям відчуваю таку
Квітку? Ні, оце квітку. А як в мене кубка прям виходить? Це індольні квіти і така. Кубка. А перший він стає фруктовим. Він такий шершавенький, дуже стрілі, перестрілі фрукти. Добре. Тож Олю я сьогодні не налякала, тож не бійтеся удів, вони можуть вам навіть сподобатися, а чи носити вже їх люди чи ні, це ваша особиста справа. Ну, Оля сказала, що не пересіла від мене, якби від мене пахло. Сьогодні було найстрашніше, я вирішила так почати зі страшного. Це бувайте, бережіть себе. Дякую.